Дуже гарні слова сказав керуючий оркестром з Кам'янця-Подільського. Вони їздили 9 разів в зону АТО, там я їм реставрував контрабас, то він сказав, що там одна жінка сказала дуже прекрасні слова, що, каже, на початку 90-х потрібно було до нас їздити з гарними українськими традиційними піснями, запроваджувати культуру в Крим, на Донбас, нормально, розумно, а робилося все навпаки. Культура знищувалася, як і знищувалася армія.